Мене звати Любомир Ференц, я вітаю всіх телеглядачів каналу АТР, які нас продовжують дивитися, а також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І наступну годину ми будемо говорити з представником політичної сили, яку я для себе ще не окреслив як журналіст. Чи вони коаліція, чи вони опозиція, тому що все тільки має бути створене. Але давайте послухаємо, з ким ми сьогодні будемо говорити наступну годину. Ярослав Юрчишин, 38 років, народився у Львові. Вищу освіту здобував у Львівському національному університеті імені Івана Франка, де отримав спеціальність вчитель історії. Потім отримав ступінь магістра політології у Києво-Могилянській академії. Експерт у галузі адвокації та боротьби з корупцією. Співавтор антикорупційної реформи в Україні. 2 роки був менеджером з адвокації коаліції громадських організацій реанімаційного пакету реформ. Був радником секретаря Ради національної безпеки та оборони України, член Ради громадського контролю при НАБУ. Входив до конкурсної комісії з обрання прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Впродовж 2,5 років був виконавчим директором Transparency International Україна. Тепер обраний народний депутат від партії «Голос», номер 7 у списку. Ярослав Юрчишин саме зараз на телеканалі АТР. Отже, Ярослав Юрчишин, народний депутат України вже де-юре від 29 серпня, поки що обраний, але де-юре не є. Заступник, так? Очільниці партії. Очільника, так? Святослав зайняв посаду. Лідер партії – це вона, очільник – це… Ні, зараз ці посади зведені. Ми під час виборчої кампанії, в нас партію очолювала Юлія Клименко. Це було пов'язано з технічними питаннями реєстрації, бо, скажімо так, одразу, коли партію б очолив Святослав, могли бути проблеми з процедурою реєстрації. Слава Богу, цього не сталося. І одразу після завершення виборчої кампанії Святослав і де-юре, і де-факто став лідером політичної сили. Отже, бачите, щось змінилося, хоча в засобах масової інформації цього не було. Насправді, це було на сайті політичної сили, це ми комунікували, але акцентувати увагу не стали, бо це все-таки більше внутрішньопартійне справи, які на тим не менше, ви залишаєтесь заступником вже очільника партії. Так, і номер 7 у списку. Я не дарма зазначив, що я для себе як журналіст не окреслив, чи ви в парламенті опозиція чи коаліція, тому що напередодні обраний народний депутат від Європейської солідарності Артур Герасимов заявив про можливість коаліції «Слуги народу», «Голосу» та «Батьківщини». Давайте послухаємо пряму мову Артура Герасимова. Сьогодні ми побачили, якщо чесно, прообраз нової коаліції. І ми чітко зараз це бачимо, що це буде «Слуга народу», як на мене, «Голос» і «Батьківщина». Чому? Тому що, знаєте, одна справа – це політичні заяви під час ефірів, а інша справа – це коли конкретними кроками підтверджуються чи не підтверджуються певні дії. Так от сьогодні, якраз коли розподілялися монобільшістю посади серед різних фракцій, в тому числі опозиційних, ми побачили, що деякі з них зовсім не опозиційні. Тому бачимо, що йде тісна співпраця і перерозподіл думок і всього іншого між «Слугою народу», «Голосом» та «Батьківщиною». Я трохи від себе ще додам. Пряма мова Артура Герасимова, вона більше була розшифрована в засобах масової інформації. Він так, мовляв, натякав, скажімо так, легко, що «Голос» співпрацює зі «Слугою народу» і, мовляв, там про ніяку коаліцію близько не пахне. Це справді так? Це повністю не так. Зрештою, як і багато заяв пана Герасимова, пам'ятаю, в минулому скликанні, пан Герасимов, коли ініціював законопроект по можливості Верховної Ради знімати директора Національного антикорупційного бюро, він заявляв, що цей законопроект погоджений з нашими міжнародними партнерами. Після фактично великого скандалу він цей законопроект зняв з розгляду і розказував про те, що він свого ним досягнув. Тому, на жаль, панові Артурові, як представнику, скажімо так, старої політичної школи, достатньо притаманно є перебільшувати певні факти чи свої оцінки видавати за фактично доконані факти. Так, ми запропонували достатньо багатьох членів нашої політичної сили. Ми будемо мати 20 депутатів, кожен з них є експертом в своїй сфері. І ми запропонували фактично перелік 7 комітетів, які можуть очолювати наші партійці. При тому це не була вимога всіх 7, а
просто гарантія того, що в цих сферах ми є професіоналами. А звісно, при розподілі посад ми добивалися, зрештою, як і Європейська солідарність, як і Батьківщина, як зараз так виглядає, частково погоджується «Слуга народу», про те, щоб професійні якості депутата були враховані. А звісно, «Слуга народу» не буде віддавати комітети, вони про це заявили. З 21 комітету, з 23 комітетів вони готові очолити 21, приблизно десь так, напевно, і буде. Зараз триває підготовча група. Але посади першого заступника, секретаря і заступників мають бути розподілені між різними політичними силами. І в даному випадку зараз на підготовчій групі дійшли до того, щоб враховувати і професійні якості при розподілі. При такому розподілі професійному наші однопартійці мають можливість отримати посади перших заступників, секретарів чи заступників. А чи це хоча б якось пов'язано з коаліціадою? Жодним чином. Партія «Голос» не приймала, не приймає, і я так думаю, що вже і не встигне прийняти участь у коаліційних переговорах з однієї банальної причини. Коаліція буде на базі однієї політичної сили «Слуга народу», як вже це неодноразово заявлялося. Це зрозуміло, але, наприклад, у нас були представники «Батьківщини» минулого тижня, і вони сказали, що «Батьківщина» буде в конструктивній опозиції. Мовляв, так, в жорстку опозицію вони не будуть йти, так як це планує робити опозиційна платформа «За життя», Європейська солідарність, схожа на те, що буде там в глухій опозиції чи жорсткій опозиції. «Голос» як себе буде поводити? Насправді, в нас зараз є можливість зайняти, я би сказав, надпозицію. Не розшифрую, що це. Конструктивна опозиція все-таки передбачає опонування за визначенням. А ми, насправді, зацікавлені в тому, щоб, як це не дивно би звучало, щоб «Слуги народу» вдалося реалізувати їхню програму, яка достатньо багато в чому відповідає, власне, програмі «Голос». Тобто перезавантаження парламенту, а більш ефективна система антикорупційних органів. І, в принципі, вже є готові законодавчі акти, а частина з них навіть подавалася, зокрема, президент вніс новий проект закону про статтю про незаконне збагачення, яке було ліквідоване фактично Конституційним судом, повністю нелогічно. Фінансові закони, такі як закон про спліт, про який зараз дуже багато хто говорить, одна з вимог Міжнародного валютного фонду, яка цілком вкладається в програму «Голос». Тобто, якщо «Слуга народу» справді націлені на те, щоб реалізовувати ці кроки, немає змісту переходити в опозицію. Звісно, і немає змісту входити в коаліцію, якщо туди не запрошують, але підтримувати такі кроки і слідкувати за тим, щоб вони були наповнені не лише формою, а змістом, бо останнім часом у нас форма все-таки превалює. Ви про президента? Я про багато речей, і, зокрема, навіть моментами і про кроки президента. Коли, скажімо, голосні заяви про звільнення представників місцевого самоврядування, що, в принципі, немає в повноваженнях президента, спрямовані лише на те, щоб подобатися виборцю. Хоча і так, зараз ми бачимо, що підтримка, власне, президента як в Україні, так і за кордоном є достатньо висока. Тому оці моменти просто подобатися, напевно, їх варто залишити в 100 перших днях, а далі почати змістовно працювати. І от ми бачимо свою роль як, скажімо так, політичної сили, яка не готова опонувати до відсутності позиції, так? А виробляти свою позицію в залежності від того, що пропонуватиме «Слуга народу». Бо заяви переважно робляться правильно. Кроки переважно робляться теж непогані, крім незначних винятків. Але в той же час поки що за цими словами нічого немає. Нам обіцяли, наприклад, технократичний уряд. Так? І прем'єр-міністра нового досі немає прізвища, незважаючи на те, що, скоріш за все, якщо не 29 числа, то 30 числа це прізвище буде внесено в зал. Чи це нова політика, чи це стара політика, коли фактично нам знову пропонують голосувати в останній момент невідомо за кого. Тому я думаю, що ми будемо займати, власне, цю надпозицію, коли президент і його політична сила будуть робити правильні речі, ми будемо підтримувати і максимально долучати своєю експертністю, щоб це справді були ті речі, про які говориться. Якщо ж будуть відступати від червоних ліній, тобто якщо в боротьбі з корупцією будуть певні недоторкані кола, як, наприклад, зараз говорять, що люди, наближені до фінансової групи «Приват», можуть отримати таку собі індульгенцію, зважаючи
на роль цієї групи, зокрема і виборчій кампанії, як президента, так і «Слуги народу», ну то з такими випадками ми, звісно, будемо боротися. Давайте про нову політику. От я мушу вас про це запитати. У нас, коли в студії була Юлія Клименко, дуже багатьох, і я просто слідкував за інтерв'ю, і люди питали, найбільше заакцентувалися дехто щодо осіб номінаційного комітету партії «Голос». І Юлія Клименко, вона сказала, що зараз у нас відбувається тиск, і, мовляв, ми ці прізвища назвемо після виборів. Так, от як селекціонували депутатів до «Голосу» і хто входив в номінаційний комітет по мажоритарці і по списках? Тобто, хто відібрав цих людей, які у вас в партії зараз представлені? Насправді, сам номінаційний комітет був затверджений політичною радою партії «Голос». Декілька було зовнішніх експертів, до яких ми і далі плануємо звертатися, тому прізвища цих людей я не буду називати. Але в номінаційному комітеті були керівники політичної партії «Голос», які становили більшість. Це і Святослав Вакарчук, і я, і Ярослав Железняк, і Вікторія Хоменко, яка зараз війшла в політичну раду політичної партії «Голос». Ще кілька експертів було залучених. Ми їх зараз використовуємо як залучених експертів, які допомагають нам обирати наших керівників обласних організацій. Тому поки що ці кілька прізвищ, більшість номінаційного комітету я назвав. Якщо говорити про цих зовнішніх експертів, які вибирають, чому я так запитуюсь? Тому що суспільство дуже цікавиться, і як ці, чому ці, а не ці. Ці люди, вони представляють якусь організацію, це хантингова компанія, чи хто це? Це іноземці, українці? Це експерти з різних сфер. Переважно це ті люди, які мають досвід роботи або в розбудові політичних сил, як в Україні, і не лише в ній. І відповідно, чи це найняті працівники HR? Ні. HR виконував зовсім іншу функцію, зараз виконує функцію більше формування команди. Це люди, які більше консультують, власне, в таких процесах. Це питання зрозуміле. От коли ми говоримо про розподіл комітетів, то ви говорите перший заступник, секретар, це зрозуміло. Все-таки потрібно щось давати «Голосу», але Європейська солідарність, їй віддали комітет європейської інтеграції. Так, ще остаточно нема, але ходять чутки, і, мовляв, там комітет ветеранів ще очолять. Спеціальна комісія. Спеціальна комісія, так, у справах ветеранів. Партії «Батьківщина», політичній силі віддали комітет молоді та спорту. І опозиційна платформа «За життя» вже навіть вийшло прізвище в засобах масової інформації, що, мовляв, він очолить комітет свободи слова. Очільник є очільник, заступник є заступник і секретар є секретар. Чому «Голосу» не дали жодного комітету? Це єдина політична сила, яка не має комітету. «Голос» не хотів чи нічого не пропонували? Ми запропонували перелік комітетів. І коли фактично в переважній більшості політичних сил готові були погоджуватися на ті комітети, на які вони спочатку не претендували, ми все-таки намагаємося, скажімо так, втілювати позицію відповідальності. Якщо ми пропонували, що ми очолимо ці комітети, то ми і готові очолювати відповідний перелік: освіта, медицина, відповідно регламентний комітет, комітет з питань податків. В той же час, коли нам пропонують те, що де-факто так виходить, не потрібно більшості, або більшість не має розуміння, як в цих сферах працювати, але це не є напрямком нашої пріоритетної експертизи, ми готові допомагати. Але брати відповідальність, аби займати позицію голови комітету і мати якісь додаткові пільги у вигляді службової машини, це нас не цікавить. Так само нас не цікавить політична посада віце-спікера, оскільки це втрата фактично одного багнета, бо людина, яка призначається віце-спікером, перестає бути членом партії, перестає бути членом фракції і втрачає можливість працювати в комітеті, тобто експертно працювати в Верховній Раді, то відповідно, коли в нас постала така дилема, ми, звісно, залишились при своїй позиції делегувати людей в відповідні комітети. І, чесно кажучи, не місце красить людину, а людина місце. Я переконаний, що наші партійці, а в деяких комітетах насправді достатньо кумедно, бо найпотужніші фігури, які працювали заступниками міністерства, наші колеги з «Слуги народу», які очолюють комітети, чомусь не бачили своїми заступниками.
І тут логіку, власне, професійності досить важко прослідкувати, скорше питання лояльності, тобто боялися собі отримати сильних заступників. Тому в даному випадку братися за комітет, не маючи більшості, бо апріорі більшість в комітетах буде від «Слуги народу», а маючи менше напрацювань, наприклад, у сфері окупованих територій, ніж у сфері освіти, то брати просто комітет, щоб брати комітет, це безвідповідально. Ми намагаємося бути політично відповідальними. Дивіться, на сайті «Голосу» є ваша заява від 20 серпня про спікерство в Раді. Ви сказали, що крісло заступника голови Верховної Ради «Голос» не цікавить, а місце першого віце-спікера цікавить. Але цю посаду «Голосу» не пропонували, і ви додали, що у вас є гідні кандидати на цю посаду. Хто міг стати, кого ви бачите від «Голосу» на посаді першого віце-спікера? Це в залежності від конфігурації, бо розподіл повноважень між спікером і першим віце-спікером, між головою Верховної Ради і його заступником, може покладатися по різному функціоналу. Наприклад, якщо посилити відповідальність першого віце-спікера, який може не лише заміщати, а й, наприклад, керувати міжнародний напрямок, це один перелік людей, де можна згадати Лесю Василенко, міжнародного юриста, чи навіть Святослава Корчука, який теж вчився на спеціаліста з міжнародних відносин і має широкі знання в цьому, в першу чергу, персональні. Якщо, наприклад, відповідальність за парламентську реформу покласти на першого віце-спікера, тут інший перелік. Той же самий Ярослав Железняк, наприклад, так. Тому в даному випадку все би залежало від того, як розподілилися ці повноваження. Виходячи з того, коли взагалі велися перемовини, чи готові розподіляти повноваження між першим віце-спікером і віце-спікером, була чіткий посил, що віце-спікера і далі залишаються, я б сказав так, більш церемоніальні повноваження, виконувати доручення спікера за відсутності першого віце-спікера і відповідати за зв'язки з судовою владою та відповідати за інформування. Все-таки, коли за відсутності спікера, перший віце-спікер, це віце-спікер, він виконує обов'язки голови у разі його відсутності. І, наприклад, взаємодіє Верховної Ради з органами судової влади. При цьому Верховна Рада в результаті судової реформи фактично втратила будь-які можливості впливу на судову владу. Згоден з вами, але в даному випадку функціонал залишається. Знову ж таки, в порівнянні, коли ми забираємо людину, як, наприклад, названа Леся Василенко, яка є юристом-міжнародником, яка професійно займається справами ветеранів, і покладаємо на неї функції, які де-факто не є обов'язковими і не є потрібними, тому що в переважної більшості навіть європейських країн посада другого віце-спікера не є потрібна. Тому що є віце-спікер, є його апарат і є представник меншості, чи опозиції. То, в принципі, просто ви вивести на суто політичну посаду людину, яка може експертно працювати в своїй сфері, це є недоцільне. І зважаючи на те, що в історії України позиція другого віце-спікера, фактично віце-спікера, зіграла лише кілька разів, і то в екстраординарних випадках, згадаємо сесію, яку скликав Руслан Кошулинський, можна йому подякувати, справді людина була на своєму місці, але ми дуже сподіваємося, що зараз ми будемо мати можливість працювати системно, а не ad-hoc. І коли насправді позиція другого віце-спікера буде мати більш, скажімо так, змістовно церемоніальний характер. Тобто це може бути людина, моральний авторитет, це може бути людина, яка би закривала якесь спеціальне позиціонування України. Наприклад, колеги з Європейської солідарності виставили пропозицію Мустафи Джемілєва. Це насправді не так людина навіть, як символ, при тому, що діючий політик. Це цікава пропозиція, є інші пропозиції, можна визначатися. Чи потрібно займати всі посади, які тобі пропонують, особливо якщо це зменшує твою ефективність як фракції? А ми розуміємо, що невелика фракція, якою є «Голос», ключова наша перевага – це якість роботи. Ми забираємо людину, ми ще менше маємо представників в комітетах, де відбувається ключова робота. То ми обрали роботу, а не посидіти.
Можна так легко підсумувати, так? От ми вже розмовляємо про комітети більше 10 хвилин. Я правильно зрозумів, що «Слуга народу» просто вони вирішили забрати собі так в лапках, я їх називаю жирні комітети, найбільші, а це, що вони не хотіли, вони просто віддали, а «Голос» на це не погодилось. Я б сказав так, «Слуга народу» вирішив забрати все, що зміг забрати. І для того, щоб зберегти демократичність процесу, десь вимушено, так як в розподілі посад, змушений був погодитись на представництво партії меншості, а в інших комітетах діяв за принципом «на тобі не Боже, що мені не гоже». І хтось на такий підхід погодився. Зрештою, тобто є серйозний важливий комітет з питань свободи слова. Але в цього комітету забирають ключове повноваження, забирають питання регулювання частот. Тобто тепер не цей комітет буде комунікувати з власниками каналів, і з Національною комісією з питань радіомовлення та телебачення, а комітет інформаційної політики, куди поставили головою представника однієї з медіагруп, не дивно, медіагрупи 1+1, пана Ткаченка. Звісно, Комітет свободи слова в такому форматі є достатньо вихолощеним, тому що захищати права журналістів, особливо перед власниками, не маючи жодного впливу на власників, це дуже складно, або, можна сказати, просто неможливо. Будуть якісь політичні позиції, будуть якісь законодавчі ініціативи, але ці комітети фактично віддають меншості. Що це символізує? Це не контрольні функції, як насправді може бути в демократичних країнах. А це, знову ж таки, таке, ми вам віддаємо, в принципі, те, що нам вже і так не потрібно. І незважаючи на це, за позицію на цього комітету, насправді, буде відверта боротьба, тому що символічно на позицію голови цього комітету претендує опозиційна платформа «За життя», вони про це публічно оголосили. В той же час, переважна більшість політичних сил, представлених на Погоджувальній раді, не погоджується віддавати цей комітет. Власне, свободи слова опозиційній платформі «За життя». Що показово, в розподілі, який попередньо був представлений «Слугою народу», «Голос» навіть не мав представництва в цьому комітеті. Тому у нас взагалі досить цікава ситуація. Дуже сподіваюся, що колеги з «Батьківщини» чи з «Європейської солідарності», чи зрештою «Слуги народу» таки знайдуть в собі сили поставити когось менш токсичного і менш заангажованого, ніж представника опозиційної платформи «За життя». З ким із менших політичних сил ви готові співпрацювати і з ким категорично не готові співпрацювати? У нас є тільки одна політична сила, з якою ми категорично не готові працювати вже за жодних умов. Це проросійська політична сила «Опозиційна платформа «За життя». Всі їхні заяви, їхні періодичні візити до Путіна, зрештою, один з перших законопроєктів, який вже готовий, який ми будемо вносити, це заборона сепаратних переговорів. Зараз ми його узгоджуємо з нашими правозахисниками, які теж працюють в сфері звільнення заручників, щоб, власне, виважено прописати всі механізми, і він не вдарив по позитивних речах, які в цій сфері відбуваються, а лише заборонив Медведчукам і Бойкам їздити на поклон за ярликом до Путіна і тим самим демонструвати якісь частині населення, які ще відчувають пієтет до проросійських сил, що ось офіційний представник Путіна. Всі решта, якщо пропозиції будуть відповідати тій програмі розвитку України, яка описана у нас в програмі, ми цілком готові співпрацювати на партнерських засадах. І насправді, я думаю, що зараз, зважаючи на той унікальний рівень довіри, який влада має в Україні зараз з часів помаранчевої революції, один з найвищих рівнів довіри до влади, тут дуже важливо його використати для того, щоб принаймні на початках прийняти ряд речей, які раніше навіть не були в дискурсі, тобто не були в дискусії. Це нарешті запровадити цивілізований ринок землі. Це нарешті, власне, провести реформу парламенту, бо ми дуже багато що говоримо, який низький рівень реформу парламенту. Ви про зменшення кількості депутатів до 300? Це лише частина. Це лише частина. Насправді є поверхневі речі, які дуже на слуху, скасування недоторканності. Хоча за рекомендаціями Венеційської комісії дільніше було говорити про обмеження, але є запит на скасування. Треба рухатися хоча б в цьому напрямку. А є скорочення депутатів, і насправді скорочення до 300 відповідає нормам демократичного представництва, коли від 100 тисяч населення
є один представник, і це достатньо логічно, зважаючи на те, що в 91-му році нас було суттєво більше. Хоча, знову ж таки, тут відкривається питання, наприклад, представництва закордонних українців, бо є практика, ну, зокрема, наприклад, в країні, в Ізраїлі, де закордонні мешканці, ну, закордонні громадяни, так, вони мають своє представництво, тобто це теж можна вивчати і аналізувати. Насправді дуже важливо, щоб закони перед тим, як прийматися, проходили якісну оцінку і обговорення. Ми в попередньому скликанні, та й ще в скликанні Януковича, мали дуже багато випадків, коли закони фактично вносились і приймались. Не було жодного обговорення. І в результаті дуже часто знаходились помилок, які потім, ну, зводили закони, ну, там, до статусу просто паперу, на якому вони написані. Правки, які вносилися з голосу в останній момент, вихолощували такі реформи, як судова реформа, створювали великі проблеми в реформі децентралізації, незважаючи наскільки вона достатньо ефективна, як її оцінюють, але можна було робити явно краще. Тому повна процедура розгляду законопроекту, коли є читання, коли нема поспіху, коли є розуміння, за що ти голосуєш в залі, ну, це те, над чим треба працювати. Пропорційний розподіл комітетів, про який ми з вами говорили. Бо якби зараз би діяла система, яка діє в Європейському парламенті, система Донта, та, коли фактично кожна фракція по черзі, в залежності від кількості, може обирати комітет для очолювання поступово, у нас би не було зараз дискусії про монобільшість, яка фактично там кинула як кістку для меншості кілька комітетів, показуючи нібито демократичність процесу. Тобто є речі, про які не так популярно говорити, але які набагато глибинніші. Є організації, такі як лабораторія законодавчих ініціатив чи програма Рада, які над цим працюють, у яких є напрацювання. І насправді вдосконалювати роботу парламенту – це є дуже серйозна і важлива реформа, яка в опитуванні демократичних ініціатив, якщо її згадувати, часто потрапляє в п'ятірку тих реформ, які найбільше потребують громадяни. Правда, громадяни, знову ж таки, повертаючись до цього, що ми починали, в першу чергу бачать це скасування недоторканності, це повернення депутатам статусу не небожителів, а фактично громадян і їх представників, тобто, щоб не було якихось унікальних там можливостей, так. Але це верхівка айсбергу. Дуже багато процедур, які відбуваються в парламенті, які є менш зрозумілими, але які суттєво впливають на ефективність роботи законодавчої. Дивіться, якщо говорити, от ви говорите про ринок землі, про дерегуляцію, лібералізацію і так далі. Ви за вільну економіку особисто, з того, що я зрозумів. У мене таке запитання. Дуже багато зараз людей, навіть Володимира Зеленського, це люди, які прийшли, я би так його окреслив, з грантового сектору, так? Цей самий офіс БРДО і Олексій Гончарук, якого називають людиною, яка може очолити майбутній Кабінет міністрів України, вони тим чи іншим способом, вони якось зв'язані там західними організаціями, так, які там ними фінансуються. І ви, скоріш за все, чули про Chicago Boys. Чому я це згадую? Так, навіть Тимофій Мілованов, він також є хедлайнером, там, ну, певним таким мотором реформ в Україні. І Chicago Boys, це таке визначення є, вони провели реформи у Чилі. І якби до них достатньо скептично ставляться, тобто є різні думки. Я це вже питання ставив пану Євгену Бистрицькому, але все-таки ви зараз вже представник якби влади, так? Представник Верховної Ради України. Тобто, про що я говорю? Справді, всі визнають, що валовий внутрішній продукт країни, він збільшився. Зайшли дуже великі інвестиції. І з'явилося багато грошей, але проблеми були в тому, що згодом ці всі речі, коли ми говоримо про приватизацію, наприклад, вони сконцентрувалися в руках так званих великих групос, так, по-іспанськи, так, великих корпорацій. І люди, якби в себе в кишені мало що відчули, тобто рівень, якби пересічного там чилійця не дуже виріс. І тут може, не вважаєте ви, що може статися так само з Україною, тобто очікування суспільства все-таки це більше грошей в кишені. Так, їх не цікавлять складні матерії, там перепродажу, приватизації і так далі. Вони хочуть в себе в руці відчути це. Чи не станеться це так само, наприклад, як в Чилі?
Точно ні. Різниці між чикагськими хлопчиками і людьми, які прийшли з громадського сектору, таких далеко не більшість в Раді, бо більшість в Раді – це все-таки ті люди, які працювали в реальному секторі, в різних організаціях там, юридичного бізнесу, медіабізнесу в Україні. А різниця між чикагськими хлопчиками і, власне, зараз представниками громадського сектору в тому, що чикагські хлопчики – це переважно були хлопчики з Чикаго. Тобто вони приїхали на Чилі, як на країну, в якій треба заробляти гроші, а повертатися і жити треба, власне, в Сполучених Штатах. Ні, вони були чилійцями, які вчили в Чикагському університеті. Частина знову ж таки. Але переважна більшість з них закінчила своє життя не в Чилі. Вони повернулися в Сполучені Штати, працювали власне на фондових біржах і тому подібне. Перед тим вони працювали в корпораціях, не в громадських організаціях, які залучали ресурс в країну для того, щоб проводити реформи, а в фінансово-промислових групах, міжнародних групах, які насправді розглядали Чилі як певний плацдарм. При тому їхній вплив на тому, щоб стабілізувати економіку і вести чилійську економіку в глобальний ринок, надзвичайно важливий. Всі наступні реформи було легше проводити, тому що міжнародні правила прийшли в Чилі. Та, це було боляче, адаптація була досить складна, але зараз Чилі живе, якщо дивитися на рівень Латинської Америки, достатньо непогано. Чому? Тому що вони включені в глобальний ринок. А в нас в Україні є можливість не повторити цієї проблеми. Ми можемо, слухаючи міжнародних дорадників, у нас таких достатньо багато, адаптувати їхні пропозиції до українських реалій. У нас була дуже довга дискусія з нашими колегами, наприклад, з європейських дорадчих груп про те, а як треба реформувати український суд. Бо європейці казали, колеги, дайте суддям трошки більше незалежності, і у вас проблема фактично керованості суду ззовні зникне. Незалежність дали. Але не зняли людей, які фактично монополізували вплив на суд. Тобто людей судових баронів нікуди не діли. По них всі кримінальні справи, по них всі там негативні висновки Громадської ради доброчесності, вони на гачку свого часу, так, і вони в часи там Порошенка, який поки контролював цю реформу, в принципі нічого екстра поганого не робили. Але тільки зник Порошенко, все повернулося на круги своя, рішення по привату, рішення по Уляні Супрун, які забороняють там виконувати функції міністра. Тобто суди, які переходять будь-які межі, там заборона лоукостів і тому подібне. Повертаючись, про що я говорю, ми живемо в цій країні. Ми всі наші діти, наше майбутнє ми пов'язуємо з Україною. І тому мені здається, тут дуже важливо не вестися на російський наратив, які свого часу запустили такий термін «соросята», агенти Держдепа. Коли всіх людей, які намагалися відстоювати права людини в Росії чи свободу слова, дивіться, Ярослав, я вас так не називаю. Я не про це, я говорю про те, що цей термін справді циркулює в українському суспільстві серед деяких засобів масової інформації. Я вас не називаю соросятами. Тут питання зовсім в іншому полягає, розумієте? Досить кумедно, що ці терміни використовуються навіть в Офісі Президента, незважаючи на те... Вас називають соросятами? Вони не нас називають, вони частину навіть своєї фракції так називають. Тому що це люди прийшли з третього сектору. Третій сектор в багатьох країнах став разом з бізнесом і разом з державною владою таким золотим трикутником процвітання. І є дуже непогана книжка про те, як становилася демократія в Італії, і чому Північна Італія відрізняється від Південної. Південна мала дуже незначний розвиток громадянського суспільства, бо вони ближче до моря, який завойовник не їхав, одразу завойовував і починалося. Північна захищена. Там ще одна проблема є. Там і мафія. Мафія, це визначальність. Це вже як наслідок. Оскільки немає громадянського суспільства, яке захищає один одного, потрібен хтось, хто буде захищати. І так з'являються наркокартелі, мафія, або в Україні олігархат, який ти або в клієнт-патронатній системі ти стаєш частиною олігархату, або ти аутсайдер. І в даному випадку в нас є унікальна можливість, бо цей новий склад Верховної Ради поки що не монополізований олігархами. Там є частина людей, які пов'язані з фінансово-промисловою групою, але їх не більшість, як в переважній більшості попередніх складів Верховної Ради. А чому частина з тих людей, які не пов'язані з олігархами, прийшли з громадського сектора? Дуже просто. Тому що, власне, і вони могли протиставлятися олігархами,
бо їхні джерела фінансування відкриті на сайтах громадських організацій, які можна зайти і прослідкувати. Наприклад, організація, з якої я прийшов, Transparency International, щорічно друкує всі звіти з усіма нашими фінансовими видатками, прибутками. І, власне, такі люди можуть протиставлятися і пропонувати якісь механізми. Тому чому я вірю в українських не чекашських хлопчиків, переважна більшість, до речі, з громадського сектору не хлопчики, а дівчата. І це теж дуже показово, тому що в країні з демографічною картиною більшість жінок, в нас завжди жінки мали меншість, і зараз ще мають меншість. В Верховній Раді можу похвалитися, що в фракції «Голос» 45%, фактично 50/50. А чому я вірю в наш успіх? Тому що ми пов'язуємо своє майбутнє з Україною. Ми чітко усвідомлюємо, що країна, яка перебуває в агресії, може лібералізовуватися, але до певної межі. Ми маємо проводити приватизаційні процеси, бо держава показала себе дуже неефективним власником, але при цьому ми не можемо повторити помилку Грузії, яка за ідеєю світлої пам'яті Кахи Бендукідзе відкрилася повністю. Але коли росіяни скупили активи в енергетиці, почалася друга російсько-грузинська війна, то гідроелектростанції банально стали на позачерговий ремонт. Знаєте, Ярослав, я зроблю тут таку невелику ремарку. У свій час, коли я вчився в тій самій Італії, про яку ви згадуєте, там є така відома журналістка Мілана Габанеллі. І коли ми говоримо про представництво чоловіків і жінок, наприклад, в органах влади, вони мають так званий червоний закон, він називається, здається, щоб там фіксовано в представницьких органах було 25 чи 30% жінок. Мілана Габанеллі у свій час, коли її запитували про цю річ, вона сказала, для мене немає різниці, чи переді мною чоловік, чи жінка, головне, щоб це був фахівець. Логічно. І тому дуже важливо вводити не квотами, а вводити насправді, шукати і створювати можливості. Бо як би там не було, але Україні ще треба досягати рівня Швеції чи Данії, де створені рівні умови і навіть йдеться не про статі, а людей з особливими, наприклад, потребами. Дивіться, вже стало таким мемом, так? Прокачування скілів у Трускавці, депутатів від «Слуги народу», тижневий так званий тренінг, і ви 19 серпня ви написали «Стратегуємо, тренуємося, готуємо голосові зв'язки», і також є фото команди в лісі. Ви там також прокачували скіли, чи це просто якийсь виїзд був? Ні, це була стратегічна сесія. Ми планували, як в умовах монобільшості фактично досягати максимального результату. Найближчим часом спробуємо продемонструвати і подивимося, вдасться, переконаний, що вдасться. А так само ми мали тренінги за підтримки програми «Рада» з питань роботи депутата, повноважень депутата, апарату Верховної Ради, а також бюджетного процесу, оскільки бюджетний процес нас фактично чекає активна його фаза з перших днів, коли ми потрапляємо до Верховної Ради. Зважаючи на експертний бекграунд наших депутатів, нам не потрібно було тижневий курс, але в той же час можна тільки позитивно висловитись про те, що люди в віці, вже в статусі, так, все одно погодились вчитися і здобувати знання. Зрештою, ми зараз живемо в інформаційну добу, коли ще одна проблема в Україні, на Заході такої немає, там завжди вчаться. Власне, що якщо зараз є традиційним навчання впродовж життя, тобто онлайн-курси, постійне вдосконалення, то в нас якось отак вчитися це для слабаків. Це неправильно. Дивіться, я трохи повернуся назад. Ви згадали про парламентську реформу, яку в Україні треба провести, і закон про опозицію. Як ви бачите? Насправді, демократично регульована опозиція – це гарантія балансу влади. Бо що таке парламент? Парламент – це дискусія. І дискусія, в якій навіть найменша фракція чи навіть один депутат може запропонувати оптимальне рішення, яке просто більшість не побачила. Важливість того, щоб опозицію чули і в неї були певні гарантії, це демократична процедура, до якої дійшли в першу чергу континентальні парламенти, Франція, Чехія, Європейський Союз, де є цілі дні опозиційні, де опозиція представляє свої закони, де дуже часто вона бере співавторами представників більшості і дає можливість
реалізовувати, власне, і свою програму, де опозиція може мати, це не завжди, це там різний перелік комітетів, але контролюючі функції, маючи там регламентний, бюджетний, комітет свободи слова, обов'язково представника, наприклад, в президії. Який набір повноважень для опозиції потрібен в Україні, це питання до дискусії. Я дуже сподіваюся, що «Слуга народу» як партія, яка фактично буде найбільше потребувати адекватної опозиції, тому що лише конкуренція зовні зможе тримати, власне, таку велику політичну силу разом, запропонують своє бачення, як би вони бачили, власне, опозицію в парламенті, даючи гарантії, власне, хоча б в наступному парламенті, певних впливів опозиційних, тим самим демонструючи свою демократичність. Але якщо не запропонує, власне, «Слуга народу», у нас розроблений як законопроект, який ми готові реєструвати в перші дні по парламентській реформі, так і найближчим часом ми завершимо, я думаю, в межах кількох місяців повноцінний закон про опозицію, повноцінні закони про тимчасові слідчі комісії чи про імпічмент президенту. Бо в демократичній країні не може бути посади, за порушення закону, на який не можна було би відкликати людину. А які ще законопроекти ви хочете подати? От першочергові, які вважаєте? Тому що партія «Слуги народу», вона вже, я би це назвав, бліцкрігом анонсувала, який мав би відбутися 29 серпня. Так? Там ціла низка законів, законопроектів, точніше, які б хотіли, щоб були прийняті. І тут одразу починається певне маніпулювання. Тому що 29 серпня ми будемо мати перше засідання. Теоретично внести закон до 29 серпня може лише президент. Поки що ми не чули таких ініціатив. Все, що було до цього часу, обнуляється, отримує нові номери. А відповідно, навіть такі речі, як, наприклад, скасування депутатської недоторканності, які обіцяли в перші дні, отримавши новий номер, воно має піти в Конституційний суд. І Конституційний суд в короткі рамки, але може підтвердити, власне, про те, що відбувається. Для цього потрібне перевнесення, для цього потрібні нові номери. І фактично в перші дні, окрім певних регламентних речей, які передбачені, створення комітетів, формування більшості, інших речей неможливо здійснити, не порушивши закон, а регламент – це теж закон. І якщо «Слуга народу» піде фактично шляхом попередніх Верховних Рад, коли закон розглядається як дишло, куди повернеш, туди і вийшло, тобто використовується там, де треба, використовується там, де не треба, про нього забуваємо, то ми не отримуємо нової якості політики. А будь-яке законодавство, навіть та ж сама недоторканність, прийнята з порушенням процедури, дуже легко розбивається в Конституційному суді. А після цього скликання Верховної Ради не може повернутися до того рішення. І тим самим поспіхом дуже часто можна просто створити прецеденти. І в даному випадку оці всі голосні заяви, дуже хочеться подивитися, а що за ними стоїть, які тексти законопроєктів, які юридичні основи для того, щоб їх так швидко розглядати. На даний момент поки що це виглядає більше як бахвальство, як там намагання в кавалерійському наскоці зробити все і водночас. Це величезна помилка. Закон – це не бинт, який можна розірвати, потім зв'язати, але якість втрачається. Це дуже міцна тканина, за якою має жити держава. Тому в даному випадку я дуже сподіваюся, що всі ініціативи, які запропоновані «Слугою народу», пройдуть перевірку не лише на доцільність, не лише на бажання виборців, а відповідальність влади і в тому, щоб це було професійно і відповідало законам. Один раз порушивши процедуру, переважна більшість, власне, урядів потрапляє в низькосхідний цикл, бо вони потім ці процедури порушують, і порушують, і порушують. І будь-яка навіть хороша річ, зроблена не по правилам, переважно обертається до її ініціаторів негативом. У програмі політичної сили «Голос» про корупцію йдеться таке. Корупція означатиме тюрму. Там розписано, зокрема, і про неефективність роботи антикорупційних органів. Давайте послухаємо.
Вже створені антикорупційні структури, які мають доповнювати одна одну. НАЗК перевіряє декларації чиновників та відслідковує, як вони живуть. НАБУ розслідує великі корупційні злочини. САП висуває обвинувачення від імені держави і захищає наші з вами інтереси у справах проти корупціонерів. А антикорупційний суд скоро розпочне розглядати справи й виносити вироки топ-корупціонерам. Проте зараз ці структури не працюють злагоджено, а керівництво САП та НАЗК не виконує своєї роботи та підіграє корупціонерам. Ми знаємо, як налагодити ефективну антикорупційну систему, що покладе край безкарності масштабних корупціонерів. От коли ми говоримо про 29 серпня, воно може стати таким показовим, тому що 323 депутати, ви в тому числі, будуть новачками, а ці 8-го скликання, вони втратять недоторканність. Тобто вже не потрібно буде процедури, щоб Верховна Рада знімала. І 29 серпня може стати такою річчю показовою для антикорупційних структур, тому що деяких депутатів можна буде притягнути до відповідальності. Є низка депутатів, понад 5, здається, їх, яких просто можна брати і вести. Я дуже сподіваюся, що це вдасться, тому що переважна більшість з них виїхала на відпочинок і не факт, що повернуться. Тобто вони це розуміють? Само собою. Тобто це дуже легко читається. Ті, по кому попередня Верховна Рада навіть не давала можливість там розслідувати, той же самий пан Березкін, його справа пов'язана з Ощадбанком, з одним з державних банків, так коректніше говорити. Я не думаю, що люди будуть підставлятися і просто повертатися в Україну. Вони розуміють, що їх тут чекає. Але є частина, наприклад, щодо яких там спеціалізована антикорупційна прокуратура не відправила подання до Генпрокурора, так? Для цих немає ніяких, скажімо, тобто для них поки що ніяких безпек немає. Якщо немає процесуальних підстав їх затримувати, їх ніхто не зможе затримати. Тобто, якщо немає рішення про запобіжний захід, то, відповідно, ніякого затримання не відбудеться. А питання ефективності спеціалізованої антикорупційної прокуратури – це відкрите питання. На жаль, останнім часом «Слуга народу» намагається цієї теми уникати. Я дуже сподіваюся, що це не пов'язано з тим, що, скажімо так, в певних справах, які були пов'язані з «Приватом», спеціалізована антикорупційна прокуратура не проявляла такої активності, як в інших справах. Арсен Аваков. Це прізвище, воно, я б не хотів казати, турбує все українське суспільство, але частину українського суспільства вона турбує. Завтра має відбутися велика акція під Офісом Президента. Арсен Борисович, чутки ходять, так, засоби масової інформації пишуть, не те, що не втратить посади, а може й піти на підвищення, стати віце-прем'єром силового блоку. Якщо президент і його політична сила «Слуга народу» вважає реформу поліції, після всіх випадків, які трапилися, зокрема з Катериною Гандзюк, з вбивством хлопчика, з перестрілкою в Княжичах, на яких досі не поставлена крапка, ефективною, і будуть пропонувати призначити, власне, людину, яка відповідала за цю реформу, залишити її на посаді або навіть підвищити, це буде повна політична відповідальність за всі провали в цій сфері на новій вже команді. Чи готові ми будемо підтримувати такий розвиток подій, я сумніваюсь. Але оскільки зараз поки що немає жодних подань, це все чутки, то, відповідно, коментувати чутки з політичної точки зору достатньо неефективно. Мені здається, що це не відповідає тим принципам, про які говорив пан Володимир Зеленський, коли говорив, що ми йдемо творити нову політику, що люди, які не справилися, мають піти. Я пам'ятаю взагалі дуже голосні заяви про люстрацію всіх, хто прийшов до влади в 2014 році. А якщо політична доцільність і лояльність... І режим Порошенка. І режим Порошенка, так. Тобто, якщо політична доцільність і лояльність такі дозволить окремих достатньо контроверсійних діячів цього режиму залишити при владі, ми побачимо, чого вартують обіцянки, власне, вже нової політичної влади. Я дуже сподіваюся, що просто інстинкт політичного розвитку і самозбереження дозволить зробити правильне рішення. Я переконаний, що люди, які не змогли дати відповіді на питання, як зразок, хто вбив Катерину Гандзюк, не мали би бути в новому уряді.
Антикорупційний суд має запрацювати 5 вересня. Чи відбудеться це? Ми запитували у Анастасії Красносільської, обраної народної депутатки від політичної сили «Слуга народу» в ефірі програми «Прайм» минулого тижня. Давайте нагадаємо, що вона тоді сказала. Станом на зараз я не бачу якихось великих причин, чому б антикорупційний суд мав не запуститися. Тут важливе інше питання. Антикорупційний суд запуститься і почне розглядати справи топ-корупції одразу, тобто почне фактично працювати над тим, заради чого він створювався, чи антикорупційний суд захлинеться просто тисячами справ, деяких із яких спливли строки давності, а деякі з яких взагалі не стосуються топ-корупції. І, власне, оцей законопроект президента про антикорупційний суд, він якраз про те, щоб суд почав роботу і сфокусувався із справ топ-корупції. Тут все дуже просто. Він робив те, що ми всі сподівалися всі ці роки, він буде робити. Запуститься 5 вересня? Точно запуститься. Питання в тому, чи вдасться до 5 вересня, а всі для цього юридичні підстави є, обмежити питання, які розглядає Вищий антикорупційний суд, юрисдикцію НАБУ, відкритою в НАБУ і прирівняних до них справ, чи таки завалять 3,5 тисячами томів справ, по яких вже, як Анастасія говорила, по частині просто сплив термін давності і перетворять, власне, першу частину діяльності антикорупційного суду на неефективну роботу, а на розгрібання цих авгієвих конюшень, тому що в останні моменти, коли вже стало зрозуміло, що антикорупційний суд скоріш за все почне працювати, суди першої інстанції просто перестали розглядати справи, приймати справи цієї юрисдикції. Ну і це насправді велика проблема. Тому юридично є всі підстави. Закон, ініційований президентом Зеленським, вже поданий в Верховну Раду і дуже легко переподається в нову раду нового скликання. Вже з 3 вересня його можна цілковито розглядати. І в даному випадку, власне, є всі можливості швидко проводити комітет, оскільки фактично експертна спільнота вже по цьому закону і розглядала, і дійшла до згоди, що він цілком потрібен і необхідний. Тому, подивимося. Дуже сподіваюся, що тут політичні заяви будуть менше розходитися з реальністю, не так, як у справі з діючим міністром внутрішніх справ. Президент Володимир Зеленський планує внести до Верховної Ради проект постанови щодо призначення Руслана Рябошапки Генеральним прокурором. Про це днями повідомляло видання «Лівий берег» з посиланням на свої джерела. І також там кажуть, що він став головним претендентом на цю посаду. Руслан Рябошапка був членом Національного агентства з питань запобігання корупції. У 2017 році залишив цю посаду. Нині займає посаду заступника голови Офісу президента. Про те, що Рябошапка може очолити ГПУ, сьогодні розповів і народний депутат Сергій Лещенко. На генерального прокурора в нас кандидат – це Руслан Рябошапка, кандидат, який незмінний. І скажу відверто, про це ще було домовлено в березні цього року, коли я був на підготовчій зустрічі Володимира Зеленського до одного з телеефірів. То вже на тій зустрічі, коли обговорювали можливі питання, можливі відповіді Зеленського, він сказав, звертаючись до Руслана Рябошапки, що бачить його своїм генеральним прокурором. Минуло, бачите, півроку, домовленості дотримується, і тому по Руслану Рябошапці ситуація незмінна. Отже, Руслан Рябошапка. Арсен Аваков, вас як представника партії «Голос» не влаштовує. Руслан Рябошапка як генпрокурор. Все-таки буде подання до Верховної Ради і буде голосування. Я працював з Русланом Рябошапко. Він, до речі, свого часу був залученим експертом в Transparency International Україна. Тому дотичність, власне, до третього сектору і до грантоїдських організацій має теж. Руслан був одним з співавторів фактично антикорупційної реформи. Він в 2014 році розробляв її, був працюючи ще тоді в Міністерстві юстиції. Дуже, скажімо, ґрунтовний юрист. І, чесно кажучи, зважаючи на те, що Генеральну прокуратуру треба і систему прокуратури фактично реорганізовувати досить радикально, я думаю, що Руслан має підстави і має можливості, власне, це здійснити. Але, знову ж таки, тут все залежить від команди. Тобто, залежить з ким і які повноваження дадуть. Чи це, знову ж таки, буде квотне формування. Ми пам'ятаємо, що
А в Юрія Луценка переважно кожен з заступників представляв якусь з груп, як не БПП, так Народного фронту. Це так само, як в міністерствах. І це велика проблема. Тому Міністр, що заступників. насправді, якщо йти за професійним принципом, ми делегуємо людині сферу відповідальності і маємо делегувати їй можливість набирати свою команду, як мінімум політичну команду. В юридичній сфері, слава Богу, в Руслана Рябошапки все гаразд з юридичною освітою, як ми вже говорили, і досвідом, і роботи із авторитетом у міжнародних структурах і в антикорупційному середовищі. Але тут дуже важливо, щоб, знаєте, не було заступника від привату, заступника від кварталу, заступника від ще чогось. Тому в даному випадку за самого Руслана Рябошапку я б особисто голосувала, це буде рішення фракції, і тут будемо дивитися насправді, а що йде в пакеті. Тут потрібно розуміти, а що буде робити Генеральний прокурор, тобто яку прокуратуру ми будемо будувати, чи європейського зразка, де пріоритет становить представленням інтересів держави в суді, чи карального зразка пострадянського принципу, коли прокуратура на себе притягує фактично функції і слідства і всього решта. Тому буде пропозиція, буде рішення. Поки що, це точно більш нова кандидатура і більш свіжа, ніж на позицію міністра внутрішніх справ, принаймні про те, що говорять. Я дякую Ярославу Юрчишину, обраному народному депутату України 9-го скликання, який де юре вже післязавтра повноцінно вступить в свої повноваження. Мене звати Любомир Ференц. Я дякую всім, хто був із нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал, також підписуйтеся на нас у Фейсбуці. І вже за кілька хвилин дивіться програму новин «Заман».